Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнесу селі Дівлівка. Сьогодні у нас 8 серпня 2023 року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено огляду поля з капустою і з помідором. Поле це голосно сказано. У нас тут кілька городів, і ось тут поле. Тобто тут 30 соток, близько 30, і тут десь 45 соток. В основному це капуста. Капуста середньо-пізня. Трошки є ось опекінки і 5 тисяч помідора Діно. Значить, що я хочу показати і що хочу розказати. Ну, так як в нас були дощі, жара, по капусті, по всьому, пішли бур'яни, ми не встигали його висапувати, то людей немає, то не встигали, то дощ, то якась інша робота. Інша робота — це в нас з огірком дуже багато роботи, хоча ми його не продаємо зараз через те, що він не йде, але все рівно робота на ньому є. От, і якби це поле, а ми ще там на іншому участку висівалися, і якби це поле, якби по, скажімо, остаточному принципу, вон закрадаються по малину, по остаточному принципу, якби не доходили до нього. Тим більше, я взяв два городи тут біля себе, і ну, вони були трохи зарощені. От, на одному був пирій, і другий трохи зарощений був. Ну, суть в тому, що трошки пирій, ми його там, в принципі, в кінці весни спалили раундапом, але все рівно, якби, ну, по капусті тут усе на початку гарно, а туди далі взагалі маленька, і якби дуже багато треба було просапок робити. І я ось пару днів назад для себе видумав такий гербіцид, називається бензокоса форте. Воно, звісно, трошки важко, але ось цей участочок, ось що я показую разом з пекінкою, це я пройшов міжряддя десь за 6 годин. От, сам. Ну, так. Правда, перший раз руки боліли. От, але не так якісно, всередині в рядку є бур'ян в цій капусті. Ну, ми її тут, цю іменно ще ні разу не сапали. Просто для розуміння, тут трохи де-не-де виривали бур'ян, але не сапали. От, і так, якби, я собі видумав таку антісапу. От, і я вам скажу, задоволений через те, що, в принципі, економиться багато і часу. Звісно, трохи портиться, трошки б'ю я нижній листок. От. Але акуратненько, помаленьку. От, за 6-3 години я попрацював в суботу тут на цьому городі. І 3 годинки сьогодні я попрацював на пекінці. От, і дивіться, яку я красоту і чистоту зробив. Ну, от так я вам скажу. Ось, дивіться, ось бачите, це сьогодні зранку. От, оце сьогодні ось що є. Тут у нас рядок чистий, бо ми прорвали в рядку один раз. От, а ось тут... Це тут вже було дві просапки, поле, і все рівно ще ось така в нас, да, не робив я гербіцидами, нічим, думав все-таки покрупити, а потім якби то не замовив, то забув, то ще щось, і якби так вийшло, що доводиться якби самому. Або наймати людей. Ну, в принципі, зараз поки що не наймаю, тому що через те, що винайшов собі такий хороший інструмент, пройшов по міжряддю. На капусті воно не так гарно виходить, як на пекінській капусті, але теж непогано.
Ось дивіться, бачите, ми тут і мотигою ходили, і те, і все. І вже просапували раз, мабуть, а може й два, ні, раз просапували за місяць. От, а ось дивіться, бачите, я ось почав проходити по ряду. От, тут ось так. Бачите, помаленьку, тут 12 медвідь, я взагалі пройшов за годину. От, так, в принципі, непогано. Вон там в рядку трошки залишається бур'ян. О, ну це руками можна вирвати, а якщо не вирветься, так і буде. В принципі, побачимо. Ось, бачите, ну туди далі ще є робота трохи. Але думаю, якщо буде все завтра добре, я його луплю. Так що, для фермерів, таких як я, чи починаючих, дуже хороший лайфхак. От. Берете бензокосу і маслаєте. Дешево і сердито. І гарно виходить, до речі. Дуже гарно. Без гербіцида, без нічого. До речі, чесно кажучи, гербіцид сюди буде набагато дорожче коштувати, чим попрацювати там 15-20 годин косою. Я вам скажу. Ну ось так. А чому? Через те, що я от ніколи не вникав ще, скажу, але ну, почав вникати там на щирій окремий. У нас тут щирій, ця лебода, пирій, і на всі три бур'яни потрібні окремі гербіциди, і, ну, якби, а вони стоять, вони коштують. Да. Ось так. Це пекінка. Ми її висаджували десь, пам'ятаю, десь числа 12, мабуть, 13 липня. Це білка, беївський гібрид. Якщо взяти шопаріл, то вже бею. І білку, я думаю, я її не садив, але я думаю, що вона буде крута. Через те, що бею мені взагалі дуже сподобалась. Паріл в цьому році, в мене є відео. Так що... побачимо. Ну, в принципі, непогано, да? Вона ще менше місяця, як висаджена, вона вже крутить голову. Ну, це вважається пізній гібрид. От, вона вже крутить голову. Даємо ми на неї кальцій. От, і так підживлюємо азотом. Ну, азот, фосфор, калій. В основному азот. От, і даємо по листку кальцій. Звісно, інсектицидні обробки раз десь в 10 днів всю капусту. Ну, зараз вже набагато менше стало, і білокрилки мало стало. Відразу скажу, один раз я обробляв, ну, якби чергував один раз степекі, один раз актарою. От, робив інсектицидні обробки. Ну, зараз вже стало набагато менше і білокрилки, і гусіні. Бо як тільки висадились, то взагалі був такий завал, чесно кажучи. Ось ми підходимо помаленьку до помідорів. Значить, пішла у нас фітофтора. Я казав, завтра буде виборка в нас. Ми тут роздвинули ряди. От, бачите, ось вона в нас листя вже посохло. От, ну це не фітофтора. Це ми от фітофтори обробили. І воно трошки. Хоча, ні, мабуть, це все-таки ми підняли його з землі, і воно трошки попалилось. Ну, не знаю. В принципі, що воно таке. Ось ми вже якби не надіюсь на щось, типу, щоб воно цвіло. Тільки ось таке треба, щоб зібрати урожай. Зараз масово починає достигати. Ось такий помідор у нас. Бачите, тут його на кущі є. Ну, це Діно, він завжди так гарно родить. От. Нам головне його догнати до червоного. Ну, в принципі, зараз ми купували цю фітофтору. Там на деяких помідорах є, але ми їх відразу відбираємо. І ось таке ми маємо. Зараз йде сезон закрутки. Ціна впала
на помідор зараз. Дуже сильно, ну, як і на все, я казав, як і на все впала ціна. Зараз в районі десь об 15, десь від 10 до 18 гривень гуртова ціна на помідор. Ну, там дивлячись, який помідор. Сливка завжди ціниться, вона буде гривень 15-18, мабуть. О, а круглий, маленький, дешевше, ну, якби... Ось так. Це в нас ось, я вже її показував, це агресор. Ми її висаджували десь місяця два назад, десь 2,5 можливо. О, ну, тут таке. Трохи либода теж пішла, ми її сапали кілька разів. От, але вже, мабуть, не будемо. Вже тут заросло так, що не влізеш. От. Ну, якось так. Ось такий невеличкий огляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую. Гарного вечора. До побачення.